Як боротися на цій війні митцю або музикантом? Допомагати суспільству осмислювати, наштовхувати на роздуми. Саме з прицілом таким, щоб надихати націю. Здавалося, що творчість померла назавжди. Херсон, тримайся, будь ласка. Ми тебе дуже просимо. Наше життя незвичайне, настільки незвичайне, що... Можна думати про майбутнє, можна думати про минуле, але тут і зараз це найкраще і нічого більше, іншого немає. Блищати в це вікно ціною в нашу всю незалежність. Саме нам випала честь опинитися тут, в епіцентрі цього тотального зламу смислів.